Починав я з .NET 1.1 і вже досить довго, років, мабуть, 10, я саме вже хардкорно займаюся .NET, причому цікавлюсь іншими там, мовами, іншими фреймворками, і фронтенд, і там, функціональне програмування, але основна штука – це все-таки .NET. І сьогодні я хотів би поговорити про таку штуку, як міфи, які супроводжують будь-якого розробника, і деякі з них навіть не тільки актуальні для .NET. Тарас сказав, що ви повинні піти звідси з якимись новими знаннями. Я одразу скажу, ніяких знань не буде. Буде халівар, а в когось буде бадхьорт, тому що ви можете там пізнати себе, і я вам буду казати, що ви все робите неправильно, треба робити по-іншому. Я впевнений, у вас теж є досвід немаленький, а колективний досвід набагато більше, там, чим ми нещасні 15 років. Тому я сподіваюся на те, що хоч знань ніяких не буде, але ми прокинемо зранку і будемо мати якийсь фан. Отже, міфи. Коли ми починаємо програмувати, нам кажуть, робіть отак, отак, отак і отак. І ми робимо, правильно, нам сказали розумні дядьки. Причому ці дядьки так не роблять. Ми питаємо, чого ви так не робите? Вони кажуть, ну тому що ми вже це все пройшли, нам можна, але вам треба починати. А і коли ми доростаємо до якогось рівня, ми вже стаємо думати, що нас, мабуть, десь трохи дурять, і треба якось з цим розбиратись. Отже, перший міф – це проекти. Знаєте, на конференціях, на різних мітапах спікери люблять розважати по публіку, робити зарядку. Підніміть руки, в кого більше 50 проєктів в Solution. Це було до вас звертання. Мало вас. Ви, мабуть, не в інтерпрайзі працюєте. В принципі, основні проблеми, там, про які, ну, не основні, одні з таких масових, це те, що дуже все довго збирається. У мене solution маленький, всього 30 проєктів, у мене там блог насправді, да? Одна сторіночка, тести, там, utils, common, core, presentation, ну, пару там банально проєктів, все воно дуже довго збирається. Як мені робити? І йдуть поради, там, вам треба насправді розбити це на декілька солюшенів, там, ви там збираєте одне, збираєте друге. Але в ентерпрайзі все ще гірше, тому що там солюшени, в яких можуть бути десятки і сотні проєктів. Тому що ентерпрайз – це серйозна штука, там зазвичай є архітект, такий, як я, може ще крутіше, який все розкладе там, на декілька UML-діаграм, там є така діаграма деплоймента, здається, так, там, де пакети, і треба, щоб все було там лежало. У нас ділиться відповідальність, ми можемо там взяти половину задеплоїти кудись, і, в принципі, все у нас класно, ну, крім того, що воно довго збирається, складніше деплоїти нашим девопсам або нам, тому що банально багато файлів. А саме головне, це те, що така штука, як частковий деплоймент, майже ніколи не використовується. Тобто ми беремо все, що у нас там нагенерив наш білд, всі ці 50 DLL-ок, і кучею фігачимо в папочку, якщо у нас там веб. Правильно? Тобто ми дуже рідко, коли по одній збираємо. І тут в якийсь момент я задумався, а нащо нам це все робити? Нащо нам треба розбивати на багато файлів, коли насправді ми можемо це все зробити в один файл? Десь я прочитав таку розумну річ, що збір assembly, тут збірка може, збірка, це одиниця деплойменту, а не якогось там логічного групування. Коли люди виправдовують розбивку свою на багато проєктів тим, що ми там розділяємо відповідальність, а потім цю всю відповідальність кучею кладуть в одну папку, це все фігня. Треба класти в одну збірку і розділяти тільки на такі шматочки, які повинні там йти при деплойменті в різні частини. Ну, наприклад, якщо у вас там якийсь бекенд, фронт і щось, якісь контракти між ними. Тобто це може звучити трохи дико, тому що одразу ваші проекти стануть не такими серйозними, там буде три солюшена, три проджекта, або якщо у вас там один деплоїться в одне місце, взагалі може бути один, якщо ви не пишете юніт-тести, або два, якщо ви пишете юніт-тести. Але насправді це дійсно бустить розробку, тому що все швидше збирається банально.
Тому що коли ми збираємо багато проєктів, вони копіюються аутпити одного в аутпити інші. Тому коли у нас є там 5 проєктів, які друг від друга залежать, одні ті файли можуть 5 разів з папки в папку переганятись. Тому робіть менше проєктів. І, можливо, це вам якось полегшить життя, і ви зможете раніше піти там, попити пиво. Так само і неймспейси. Дуже часто я бачу, коли люди виділяють неймспейси, ну, а студія створює папочки. І в нас там на проєкті досить такому невеличкому неймспейсі може бути по 10-15. І потім, коли ми пишемо якийсь клас, то в нас рядків using там може бути під 20 різних. Using my app, using my app.common, using my app.common interfaces, using my app.common interfaces impl. Саме прикольне, це коли роблять папочку impl для класів, які реалізують інтерфейси, правильно? Це мене завжди дуже тішить. Колись я прочитав в Твіттері, один чувак писав про Java, до речі. Каже, а в нас в Java нема цієї дебільної привички, як у дотнеті, всі інтерфейси дефолтні починати i, foo, для foo. Замість цього ми робимо інтерфейс foo і робимо клас foo-impl. Тобто, кругом є якісь... Але ми робимо ще крутіше, ми робимо i, foo і робимо impl.foo. Все у нас виходить хорошо. Але так само, неймспейси – це... Що це таке? Це простір імен. Вони були придумані для того, щоб не було конфліктів. Тому їх треба використовувати тільки, якщо у вас можуть бути конфлікти. От просто. Не треба там городити, у нас є сервіси, там є один клас, і ми робимо для нього namespace. І потім в Solution Explorer кажу, нафіга ти зробив цей namespace? Ну, щоб в мене все було згруповано в Solution Explorer. Ну, а попробуй його відкрий. Окей, нажимаємо проєкт, сервіси, відкриваємо impl. Це все теж дається доволі тупо, тому namespace-ів теж пропоную робити менше. Оскільки в нас формат тут дискусії, я бачу, ви трохи, може, приунилі, може, ви не згодні з чимось. Можна поспілкуватись на цю тему. Я забув сказати, Сігма активному учаснику дискусії саме цієї доповіді подарує цей паперовий пакет, можна сходити в магазин. Тому є про що поговорити. Там. Ну, для мене це більше не стільки, ну, логічне розбиття, тобто 50 проєктів, так? Угу. Пише жива людина. Весь час це пам'ятати в голові тримати, це доволі складно. Тому набагато простіше, якщо у тебе, ну, по неймспейсах чи по проєктах порозбивно, і ти просто знаєш, куди йдеш, куди треба йти, щоб щось робити. А не відкриваєш один проєкт, там відкривається простиня, і ти прозріваєш і починаєш там шукати невідомо як. Ну, це правда, якщо ви не користуєтесь там останньою студією, наприклад, або решарпером. Тому що, якщо у вас є решарп, я, наприклад, дуже рідко, коли використовую Solution Explorer, щоб знайти якийсь файл. Я ReSharper, Ctrl-N, чи там другі кнопки, пишу його назву, ну там чи шаблон, і знаходжу. Так само в останній студії можна в Solution Explorer фільтрувати. Так, але от, ну, я казав, до цього треба пам'ятати, які там в тебе файли є. Ну, пам'ятати, а так тобі треба пам'ятати, які неймспейси, куди ти йдеш, ну, або які проекти. Проекти – це взагалі капець, бо тобі треба дивитись, там, в тебе 10 проєктів, тобі треба зрозуміти, це в Common Contracts чи в Common Utils Contracts. Це теж така собі ще завдання. Ставлення ReSharper якраз дозволяє не пам'ятати всі неймспейси, і просто робити пошук по якихось ключових фразах. Хто дозволяє, я пропустив початок? ReSharper? Ну, звичайно. Ну, тому нема потреби, що маєш на увазі обмежуватись вкладенням фолдерів. Так, так. Ну, тобто, просто, коли кажуть, що мені там не подобається багато файлів в Solution Explorer, то, ну, чого? Можна подумати, якщо їх розбити на папочки, їх стане менше. Просто їх буде багато в папочках. Але ви платите за ці папочки тим, що у вас в кожний файл зверху купа юзінгів. Ну, вони, звичайно, там звертаються, це все круто, але коли у вас починається код з рядка 100, перший рядок класа, до цього там іде 100 юзінгів, ну якось воно так трохи. Ставити просто на папку namespace provider false і все, і не буде namespace. Папочки свої можна групувати, namespace не буде. Так, можна так робити. Тоді треба ReSharper ще навчити. Так? Ну,
А вот такой вот вопрос, ну, я просто столкнулся с проблемой, у меня 190 проектов. Угу. Вот, и хочу об этом поговорить. Я хотел сказать, в принципе, в защиту того, что как один пэкэдж, да, монолит такой делать, это сейчас идет .NET Core, который выпустили, у них там .NET пэкэдж, и как NuGet пэкэдж идет весь твой solution, да, то есть деплоить легко. А вот у нас была проблема со студией сборкой, то, что столько проектов. Это, в принципе, баг. Там говорят даже, как регистры поправить. Но мы попробовали ReSharper Build, заменить MS Build стандартный на ReSharper Build. Вот, и, в принципе, он распараллеливает сборку проектов, если у нас нету транзитивных связей. Угу. Вот, и, в принципе, мы выиграли хорошо в скорости, потому что он смотрит, например, здесь вообще ничего не обновилось, и он нам даже не собирает этот проект. То есть у нас там он показывает, например, у тебя из этих 190 всего 3 изменилось, я их пересоберу. Угу. Ну, не смотрели в эту сторону? Не, мы вообще не смотрели, я просто не делал много проектов. Вот. А? Проекти в NuGet виносити, це звучить дуже слушно і круто, але так, як це роблять на практиці, це реально фейл і palm face. Я вам розповім чому. Мабуть, ви чули про таку штуку, як DDD, Domain Driven Development. У нас є один проект, на який приїхав якийсь DDD-експерт і розписав домен. Проєкт, в принципі, ну, він планувався як вбивця Фейсбука, в нього нічого не вийшло. Ну, це мобільна аплікуха, там, де ви можете читати фіди просто. Скільки треба контекстів для такої аплікухи? Ну, 1, 2, 3, 5, 13. Чуваки зробили 13 контекстів. Кожен з них знаходиться в окремому гіт-репозиторію, на кожен окремий solution. Все це фігачиться в NuGet, публікується на internal NuGet feed. Потім другі його стягують. І тому, якщо треба там щось поміняти, треба вам поміняти 3 в 3 місцях, то ви це міняєте дуже довго. Тобто ви поміняли там, запаблішили, там стягнули. Я маю на увазі в межах здорового глузду. Межа здорового глузду – це круто, але такі, ну, якщо ви працюєте в одному якомусь проєкті, то ну, навіть один там solution, дуже рідко, коли треба вам ще через NuGet додавати ці зв'язки. Тобто NuGet потрібні, коли ви комусь щось віддаєте або щось фіксуєте. Там, наприклад, у вас є фреймворк, який розробляє ваша компанія, окрема команда, і вона там якось це все промоутить. Тоді через NuGet класно. Просто в рамках одного проєкту NuGet дуже рідко, коли треба. Білий екран, це що таке? Це, мабуть, сигнал, що треба двигатись далі. Далі буде ще цікавіше. Бази даних. Ми всі .NET-розробники, ми робимо або форми, або датасети. Правильно? Чи ні? А ви не знаєте, що таке датасети? Це було актуально десь років 5 назад. Зараз нема датасетів, зараз там Entity Framework. Ну, але SQL Server, мабуть, у кожного є, і кожен вміє робити схеми. І там, звичайно, треба зовнішні ключі. Foreign keys. Правильно? Тобто, якщо в нас є order items, обов'язково повинен бути foreign key. На що це треба? Для того, щоб була цілісність даних, це ж зрозуміло. Але за цю цілісність даних що ми отримуємо? Ми отримуємо те, що в нас запити будуть повільніші, тому що сервери, хоч вони і швидкі, хоч вони там на супер-хардварі працюють, проте їм треба ці всі ключі перевіряти. Робити там, коли ми вставляємо, треба перевірити, що там немає таких даних. При цьому можуть виникати дедлоки. Коли я розповідав цю доповідь на .NET Framework Days, там теж це все обговорювалося, там казали, та ні, це треба, круто. Після мене був доклад Дениса Резніка, знаєте, це дядька MVP по SQL серверу, і він там розповідав там якісь супер, якісь кейси, level 300, як SQL сервер там себе веде, дедлоки в різних неочікуваних місцях. І одна з дем в нього була, що тут ми робимо, нічого в нас, вставляємо в одну табличку, нічого не має відбутися, а тут хопа, дедлок. І він такий, із-за чого це? Це із-за того, що є foreign ключі. Хоча вони там, можливо, були не потрібні. Коли ми робимо вставку, і в нас є foreign key, нам треба слідкувати за порядком, як ми це вставляємо. Правильно? Спочатку треба вставити мастер, потім вставляти детейл. Якщо ми робимо це навпаки, то сервер у нас пошле. Ми не можемо це добре масштабувати, тому що нам треба буде координувати, якщо ми там з різних
з різних джерел намагаємось вставляти дані, треба якась координація, щоб хтось не почав вставляти того, чого нема. І, в принципі, проблем хватає, треба подумати, а чи треба нам зовнішні ключі взагалі. Є ж такі системи, так, NoSQL, наприклад, які собі прекрасно живуть, вони розподільні, вони там high scalable, high performant, і все там в них high, і ніяких foreign key там нема. Можна взагалі писати наші дані в файли чи в блоби, і теж у нас нема ніяких foreign ключів, і все це працює, нічого не падає, нічого не вибухає. Тобто, якщо в нас наша база даних використовується лише нашою системою, лише нашим цим продуктом, що ми робимо, так, то всю валідацію ми можемо зробити в коді. І це набагато, по-перше, простіше, це легше тестувати. Всі ці бізнес-рули ми можемо писати, можемо їх там затестити. І вже в продакшені в нас все буде робити класно, все буде саме перевіряти. Нащо нам дублювати цю перевірку ще на рівні сервера? Всі проблеми, які в нас будуть виникати з форен-ключами, ми повинні пофіксити на етапі розробки. Правильно? Якщо в нас, коли ми все це задеплоїмо клієнту, і в нього вивелиться foreign key exception, то хоч там був foreign key або нема, то це проблема. Правильно? Воно нас не врятує від того, щоб він там не вставляв щось невірно. Тобто, корисність foreign ключів, вона така, ну, особисто для мене, трішки сумнівна. Ми платимо, як завжди, якусь ціну, невідомо за що. Видалення. Видалення. Видалення можна зробити і в коді, перевірити, що нам видаляти, і це все видалити. Правильно? Так, але... Тобто, але чого воно було придумано? Хтось каже, там же ж ми заплатили гроші за SQL Server, це одна з фіч, що її не використовувати, вона нас якось страхує. Як я розумію, бази даних і взагалі SQL був ще придуманий в ті часи, коли їм користувались люди просто на рівні SQL. Тобто була така доступ в базу, ставили собі там програмульку, ну, query analyzer, так? І люди писали собі там і вставляли в базу щось, і селекти робили, там репорти. І от і в цих випадках база сама виступає як application server, правильно? Так само там є і тригера, і сторед процедури, ця вся кухня, тобто можна програмувати лише в базі. І багато хто так робив. І мені колись розповідали, що це дуже круто, тому що якщо нам треба щось поправити, ми можемо піти в цю сохраненку, поміняти її, і не треба ні деплоїти, нічого не робити. Тобто це все здається крутим, а насправді воно не таке круте, тому що та логіка, знов-таки, вона дуже погано теститься. Дуже тяжко потім, якщо виникає який баг, його відтворити в себе на деві, тому що там якийсь хитрий DBA взяв там і переписав взагалі всі процедури, і в клієнта нічого не працює, ми не можемо зрозуміти чого. І тому мені здається, що набагато краще відноситись до бази даних, як до просто як сховища. Хай він зберігає свої дані, там якось їх індексує, а всі перевірки виносити вже собі на наш application level. І тоді, в принципі, буде і менше проблем, менше буде треба там заморачуватись при дизайні нашої схеми. Те саме стосується, до речі, і, наприклад, нормалізації. Так, нам всі розповідали, що треба там п'ята нормальна форма, розносити там на 10 табличок, потім їх джойнити на селекті завжди, а потім при інсерті розбивати на частини. Це теж не завжди рулить. Можна пожертвувати, наприклад, якоїсь унікальності там значень, але зробити, щоб все працювало швидше. Тому foreign key – це для мене теж така штука, яка не обов'язкова, і можна постаратися так. Можна ідейку запропонувати. Так. Можна на етапі розробки користуватися цими констрейтами, а в продакшені їх просто відключати. На великих базах приблизно плюс 20%. Круто. Оце статистики такої мені не вистачало. Я максимум, що робив, писав просто бенчмарки, які там багато чого вставляють. І трішки був виграш, звичайно, не скачу там геть, але плюс 20 – це взагалі класно. Так, це слушно, як дебаг мод, там хай база перевіряє на всякий випадок. Якось ви
слабо. Бо в Києві про бази даних там всі розказували. Так. Що, наприклад, про лізі виключати оці констрейнти. Uh-huh. Чи не буде це хайдення багів, які потім повилазять власне в релізі? Безпосередньо до вас. Ну, то ми можемо подумати, просто ну, тут же ж виходить, що ми на етапі розробки ми викатуємо версію, яка вже відтещена, і все, що там ми знайшли, ми повинні виправити. Тобто, якщо в нас є якась бага, яку ми, наприклад, яка буде робити тільки коли, якщо ми відключимо foreign key, то в нас щось явно не так, ми повинні були знайти раніше. Якщо у нас буде включений foreign key, то ця бага повинна все одно бахнути і ну, просто буде інша помилка, скаже, у вас там конфлікт. Просто допоможу, добавлю, у нас на проєкті було більше 1700 тестів, які, в принципі, покривали. Угу. Ми вже були готові. А от тобі тест, так? Да? Класно? Питання. Так. Ну, а я логіку розумію, що воно не пошлучиться. А ви, певно, ви за це все заплатите. Ви напишете тонну тестів. Ви, якби, ну для чого це? А ми напишемо тонну тестів в будь-якому випадку. Тому що, якщо в нас констрейти включені, і ми не напишемо цих тестів, і наш код буде працювати так, що вони там спрацюють, то нам це потрібно буде виправити в коді. Ми не скажемо користувачу, чувак, тут foreign key exception, спробую інакше вставляти дані. Він не може, в нього кнопка одна додати. Він нічого не знає про базу. Йому, що випаде там якась наша валідація, що випаде foreign key, йому пофіг. Ну окей, але за вас база захендлила проблему. Вона не захендлила, вона тільки її підняла. Ми повинні її захендлити. Захендлила проблему, вона показала, що у вас проблема цілісності. Звичайно, що у вас 10 бізнес-баг. Які треба пофіксити, правильно? От, якщо ви занесете це все на рівень коду клієнтського, ви маєте на ту ланку, яка реалізує фічу, яка вже реалізована в базі даних, то це саме тест, правильно? Звичайно, ми і там напишемо тест. Але якщо ми напишемо це, ну, наша, на вихіді в нас буде код, який не буде разити цю проблему. Правильно? Тобто ми не будемо її перевіряти. Тобто ми просто робимо так, щоб її не було. Це і буде наш фікс. Я згоден з тим, що нам, можливо, легше буде її знайти, якщо в нас буде цей exception при вставці. Але якщо в нас при вставці виникає foreign key exception із-за того, що в нас там якась eventual consistency, що ми вставляємо спочатку те, а потім і це нам окей. І нам для цього треба буде їх там відключати, якось там попарити, міняти запити, то ми теж цього, може, не хочемо робити. Ми можемо на рівні коду написати наші acceptance таким чином, щоб ми були впевнені, що воно працює правильно. І воно для нас буде тільки заважати, в принципі. Тому що якщо ви застосуєте цей підхід, ага. Скажімо, якщо є foreign keys, то ваші баги вам відомі, в принципі. Наші баги нам відомі. Ну, типу, ви знаєте, що є сценарії, коли у вас значить, падають foreign key constraint, так? Але якщо ви це стосуєте, то ви впинете ситуацію, коли ваші баги вам не відомі. Ну, ми ж можемо змінити нашу систему баз даних на, наприклад, так, там... І файли зберігати. І файли, і все... Ще один аргумент в тому, що, оскільки я розумію, ці проблеми, які ви описували, то дедлоки, вони типові для ручних маніпуляцій тими... Ну, SQL, правильно? Ні. Ні, вони не для ручних маніпуляцій, вони для ну, звичайний код, який працює з одною табличкою. У нас використовується, здається, Hibernate. Ми вставляли дані в одну табличку, в другу ми читали, ми отримували дедлоки. Дедлоки із-за того, що там є foreign key в іншому місці, який нас просто блочив без, ну, скажімо так, дуже було важко це відтворити. Ми їх просто прибрали, на все працювало, не було ніяких проблем і все запрацювало. Можна було захендлити якимись мапінгами? Мапінгами? Ну, можна було, мабуть, але ми вибрали просто прибрити foreign key. У вас, мабуть, був балкінсерт.
Ні, балк. Очень обичний інсерт. Ну, тобто, це, я ж казав, що буде халівар. Дивіться, це не то, що там панацея, я кажу, так, приходьте на свої проекти, зносьте форинки і все буде добре. Ви просто подумайте, так, а треба вони нам тут чи ні? От просто з такої точки зору, що може, ну, попробуйте їх прибрати, що буде. Може, не треба прибирати. Просто яка одна із можливість. Так само, як паблік-філди. Що нам пишуть книжки? Паблік-філди – це фігня, використовуйте проперті, так? Чому? Ну як чому? Написано в книжці. Хтось знає слово інкапсуляція, хтось знає, що воно означає. Що воно означає? У нас ми можемо в проперті додати логіку валідації, і тоді не можуть поламати наш клас, присвоївши туди якусь фігню. Правильно? Якщо у нас там age, ми не можемо записати мінус один або там сім. Правильно? Якщо у нас якийсь сайт для дорослих. Тобто це все правильно і аргумент приймається. Проте, як він стосується такої штуки, як вони називаються, get-set, коли вставляє, автопроперті. Яка там нафіг інкапсуляція? Ніякої інкапсуляції нема. Чому ми не можемо написати спочатку field, використовувати отак, як треба, а потім взяти, якщо нам треба валідація, і змінити field на проперті? Тобто різниця для кода, який використовується клас, ніякої не буде. Чому треба автопроперті все одно? Private set? Ні, якщо не private, якщо public. Якщо взяти UI, ну якщо на UI принаймні бінди, типу такі бінди. Якщо на... Так. UI це все правильно. Але навіть якщо ми використовуємо не UI, а просто код, який використовує інший клас, є одна дуже така, ну, вагома причина, чому треба починати з автопроперті. Коли у нас код виглядає однаково, ми присваюємо там проперті якесь значення. Якщо це проперті, то насправді там викликається метод, ну, коли він компілюється. Якщо це field, то там іде присвоєння до філда, хоча зовні воно виглядає однаково. І одна із причин, чому треба починати з автопроперті, це те, що якщо ви поміняєте field на проперті в своєму класі, то всі його клієнти, їх треба буде перезбирати, щоб помінявся код використання цих, ну, філдів або пропертів. Вони фактично перестануть пропрацювати. Про це пише Ріхтер в своїй книжці, і це одна із таких самих вагомих причин. Проте, мені здається, що зараз вона не актуальна, тому що в нас в 99%, якщо ми міняємо якийсь код в класі, то, скоріше всього, ми міняємо, ну, скоріше всього, всі користувачі цього класу під нашим контролем так само. Тобто, якщо ми не пишемо якусь там лібу, так, для інших, то все в нас буде захендлитися, все буде в нас добре. Проте я робив якісь там бенчмарки, знов-таки, і використання філдів трішки дає якийсь буст. Тобто ми, ну, з однієї сторони, ми пишемо менше кода, а з другої сторони, воно трошки швидше працює. Ну, проте ми не можемо там робити бандінг, якісь серіалізатори не будуть працювати. Але якщо у вас там немає цих проблем з бандінгом і серіалізером, то можна там для поки об'єктів використовувати просто філди. Я цю тему перший раз почув від Грега Янга. Він писав там в себе в блозі про, здається, свій Get Event Store, так здається. Тому що вони там використовують, ну і він рекомендував, каже, якщо у вас простий поки об'єкт, тобто це об'єкт, якого ніякої поведінки немає, лише одні дані, просто колбасьте філди туди, не треба вам цих пропертей. І, ну, до цього в реліз, вони ж інлайниться до цього, ну, компілятор оптимізовує, і там, по суті, навіть функцій немає. Тут проблема в тому, що вони інлайняться, я теж про це думав, але воно не може інлайнитися, тому що код інший. Тобто, якщо додається, ну, ми ж, у нас є якась збірка, і якщо ми там робимо автопроперті, яке просто присваюємо потім з другої збірки, то в той збірці ми не можемо заінлайнити, що ми просто пишемо field, тому що потім може додатися якась логіка. Правильно? Ну, тут метод обов'язково get-set, особливо, якщо ви додаєте логіку, перевірку якусь, і якщо взагалі, не дай Бог, почнете exception кидати, що взагалі плохо в перевірці, у вас це не заінлайниться, тому що JIT, навіть новий, він не може true JIT, який заінлайнить. Все, що там є exception, сложний flow,
То есть там оптимизация не получится. И если вы еще используете read-only, вы получите тоже, если сравнивать field и property read-only, то тоже просядете сильно. Но это если у вас цикл опасный. Так что, ну, это правда. То есть если использовать field, можно прирост получить. Круто. Да. Ну, дивіться, ми все-таки код пишемо, код читають люди, так? І ви згадували, що можливі проблеми з якимись там серіалізаторами. При тому ми отримуємо плюс маленьке зростання перформансу. І моя думка, якщо колись трапиться якась проблема з серіалізатором, то вирішення її девелопера, який не знає, що там хтось використовував філди замість пропертей, займе набагато часу, ніж оті всі можливі виграші по перформансу. Правильно, ну всі ми так робимо, бо так роблять всі. Правильно? Так, і... так. Да, ну, як починати, якщо встановлювати якісь правила, які є проти загальних правил, це означає, що буде виростати час, поки нова людина вливається в проєкт. Поки вона почне розуміти, що ви тут намутили. Ну, це гарне зауваження. Таке саме, коли розказуємо там про якісь фреймворки там чи ліби, які роблять якусь магію. Я колись розказував про FUBU MVC. Там геть інший підхід до побудови, ну, альтернатива ASP.NET, що там все реєструється в одне місце, а потім магічно все знаходиться. І хтось зала спитав, а от ви не боїтеся, що така магія? Вона ж, то ж ми не розуміємо, що там відбувається. А ну, це ж не так, як всюди. І ніхто не буде цього розуміти, ніхто не буде знати. Мені здається, що треба все-таки щось пробувати. І якщо воно дає нам певні виграші, може воно і не дасть, то, ну, розкажемо людям на проєкті, що дивись, тут у нас просто філди, і ми, ну, мабуть, серіалізатор у нас вже буде доданий, і він буде працювати, ніхто тоді не буде лазити. Може так. Хоча, ну, звичайно, я не кажу, що треба, знову прийшли, всі проперті повибирали, переписали на філди, так? Ні. Так, питання? Я не до кінця розумію. Я розумію, але не розумію. Ага. Актуальність цього питання, власне, таких оптимізацій в розрізі того, що є нормальні профайлери і є прикладний шерпа, який дозволяє прочитати код. Ага. От. А якщо у вас буде вузьке місце, де ви просідаєте, ви про це просто знаєте, і конкретно це місце його зарфактор вписує. Ну, Це теж все правильно, можна зарефакторити місце, де ми присідаємо, але можна спочатку писати так, щоб не було на шансів присідання і щоб не потім не рефакторити. Тобто одразу якісь практики собі придумати, які потенційно щось зроблять краще. А може і не зроблять. Давайте далі про присідання. Аргументи функцій. Є рекомендація їх завжди перевіряти. Ну, багато хто це рекомендує. Я не знаю, чи ви були на нетворці, був у Львові восени. Там приїжджав якийсь дядька з Америки. Він півгодини грав на гітарі під фанеру, а потім став розповідати про дата-контракти і про те, як він в своїх командах ці дата-контракти інфорсить. Каже, я взагалі роблю так. Я беру... пишу дата-контракти на клас, а потім даю джунам, щоб вони її зробили так, щоб всі дата-контракти виконувалися. Там перевірка на NAL, ну, всі перевірки робить. І вони пишуть код правильно. А хтось в нього питає, а якщо джуни візьмуть і поміняють? Він каже, ага, для цього я роблю розумно, я роблю partial клас, кладу його там в TFS, і доступ до цього partial класу лише в мене. Тому вони працюють лише отак. Так, ну це все, звичайно, смішно, ну, такі дядька, я радий, що це не поголовно всі там, да, сеньор-девелопери і архітекти такі. Але проте, якщо ми перевіряємо наші як їх звати, аргументи, на що ми це робимо? Ми захищаємо наші інваріанти, правильно? Що клас не очікує, що там прийде, наприклад, null. У нас джуни кругом, які будуть null передавати, потім будуть до нас підходити, чому не null reference exception. Ми цього не хочемо робити, ми хочемо від цього врятуватись. Ну і плюс помилки, якщо ми там щось не так зробимо, то тут наче перевірка нам це допоможе. Проте, знов-таки, ми пишемо більше коду, тому що, ну, виходить, в нас там три аргумента, ми три рядочки додаємо, чотири, додаємо чотири. Швидкість, мабуть, трешки просяде, роботи, бачите,
Це. Прикольно. Швидкість просяде, тому що замість того, щоб одразу там щось робити, ми почнемо це перевіряти. І саме головне, що перевірка цих проблем не вирішує насправді. Давайте подивимось на цей код. Що в нас тут є? Текст length. Яка тут може бути проблема? Null в тексті. Як ми це вирішуємо? Отак. Ну, що робить там guard? Да? Хтось робить класи, спеціальні гарди і колбаси. Ми вирішили проблему? Хтось каже, звичайно, вирішили. Ми одразу, якщо бахне в нас код, ми побачимо, що там null був саме в тексті. Це круто. Але ж, ну, хтось каже, нічого ми не бачимо. Там проблема в колстекі нижче, і нам треба дивитися колстек, і довше треба тратити часу на те, щоб її знайти. Тобто цей шлях, він більш такий простий і прямий. Проте, знов-таки, як і з форінг-ключами, більшість таких перевірок бахнуть лише на етапі розробці. Тобто, коли ми будемо це запускати на наших кастомерів, вони не повинні бахти. Ми повинні вже написати код, який це все буде вирішувати. Правильно? Global exception. Global exception handler. Так, ну тобто, якщо нам зарепортять кастомер, що в мене WTF exception бахнув, то ну, я не думаю, що це буде багато краще, ніж null reference exception. Тобто, ці всі перевірки пишуться лише на етапі. Не пишеться, а використовується. Проте ми витрачаємо час на те, щоб їх додати. Тобто ми пишемо код, який фактично більшу свою частину життя на нашого проєкту, він не буде, як це, срабатувати. Так? Ну, можна не буде робити. Conditional на типу if debug. Можна поставити conditional if debug. Тоді ми ще додаємо ще фішки if debug. Проблема, ну, ти показуєш проблему в тому, типу, що це фігово, якщо на продакшн. Так. Ну, я тобі говорю за те, що типу, під час дебагінгу, окей, падає в мене. Правильно, тобто ми ще ставимо в кожний метод if debug. Або ми пишемо в кожне. Тобто, ну, мені здається, що такі перевірки треба робити лише на точках входу ваш, ну, на публічних API. Хтось мені може сказати, звичайно, якщо ми там відкриваємо файл і передаємо туди null, і нам фреймворк каже null reference exception в якомусь там класі internal, то нам це, ну, не допоможе нічого, ми не будемо знати, що робити. Але він так не робить. Файл перевіряє аргументи, які йому даються, тому що файл – це public API, який наданий нам фреймворком. Тобто, якщо ми виставляємо наружу, ну, пишемо лібу якусь, правильно, у нас є якийсь фасад, то в цьому фасаді треба перевіряти. Але не треба вважати всі публічні методи – це public API ваш. Тобто публічні методи класу – це ваше внутрішнє, тобто ви використовуєте це все. І якщо, ну, я бачив ситуації, коли там, наприклад, 5 класів викликають одне одного, і в кожному є перевірка на null того аргумента, який він прокидує далі. І, а саме головне, що наверху є валідація, яка не дасть. І я у чувака питаю, а на що ти це робиш? Ну, вдруг там щось потім поміняється, а я тут буду дебажити. Тобто написати там 5 цих рядочків нормально, для того, щоб потім дебажити, хоча цього не буде ніколи. Так? Используйте контракт, проще. Для контрактів це, ну, мені здається, що поточна реалізація дати контрактів в .NET-і, це щось ужасне. А ми говоримо про дата-контракти, які WCF відносяться? Ні, ми про код контракти, мабуть. Контракти. Так. Угу. Тобто там ще більше ми пишемо якоїсь фігні. Вона не зрозуміла, як, ну, для мене. Тобто вона якось половину там при білді перевіряє, половину в рантаймі. І нам ще більше треба понаписувати на наші методи. Тобто те ж саме, просто коли буде релізна зборка, ні. Їх не буде вставляти в коди. Ну, в коді, ну, але в коді вони є, тобто то, що ми написали. Тобто мій основний концерн – це те, що я пишу код, який, в принципі, не буде працювати. Тобто це якийсь мій там допоміжний, що має показати, що я десь налажав. А я не хочу лажати і не хочу писати цей код. Ми ж не можемо вірити програмістам на слово. Що програмістам... зверху на стейк на все обробляти. Ми програмістам не можемо вірити на слово, це правильно, але ми повинні вірити нашим acceptance-тестам.
Тобто в нас повинні бути тести, які ці всі варіанти будуть покривати. І тому, ну, якщо в нас буде там null reference exception, або в нас буде контракт exception, який там він? WTF контракт exception. Ну, від кастомера прийде, ребята, WTF контракт exception. Ми скажемо, ну, це ж контракти, ти ж розумієш. Це практика. Тобто ми міняємо одне на інше ціною просто додавання більше коду. Нашого додавати. Від решатера є оцей not null. Not null – це анотації, дата анотації, які допомагає на етапі розробки. Це прикольна штука. Отак треба робити. Треба, щоб аналізатори коду знаходили ці помилки потенційні і допомагали нам їх виправляти. Но не за рахунок того, що ми фігачили багато. Так, питання? Якщо можна, просто поділюсь досвідом своїм. У нас я девелопер, і у нас весь код в асертах, як ви кажете. В асертах. Дебаг асерт ще роблять, це теж клас. Ми вирішили їх всі прибрати, це досить легко. Просто теж все асерти. Це дало прирост десь приблизно 5% по перформансу. Але після цього Customer Service сказав, ви не хороші ребята. Будь ласка, ми нічого не розуміємо. І заказчик ушов. Ні? Да, так. Ми повернули, тому що ну, це реально дуже велика допомога для Customer Service зрозуміти, що сталося на стороні. Ну, Customer Service – це саппорт. Правильно? Який, ну, а разве они в релізі не уходять? Просто цікаво. Ну, може, там не дебаг, а сёрт. Ні, у нас такі жорсткі наші. Самопал. Самопал нікуди не уходять. А хто вообще деплоїт реліз? Ми дебаг деплоїмо. Ну, звісно. Ну, нам же треба знати, якщо воно бахне, в якому рядочку. Реліз – це хай левел. Так, давайте далі. Вендор лок. В дотнеті? Так. Відносно цих асертів, ну, наприклад, я би з особистого досвіду, я би не сказав, що ці контракти є настільки великим злом. А вони є злом, якщо насправді справ їх, ну, в архівну юзати, тобто всі всюди. Код-контракти. І так далі, наприклад, код-контракти, так. Але досить часто вони справді допомагають відтрейсити, де зразу спочатку сталася проблема. Тобто їх, наприклад, є сенс ставити, коли ви очікуєте, що в коді у вас, наприклад, є якісь складні обрахунки, так, які прокидують результат ще в якісь інші складні обрахунки. І ви очікуєте, що там вийде, наприклад, не нул. Так? Є сенс деколи написати контракт на це, що там буде не нул. І ну, в такому методі, який ви показували, коли там, наприклад, text.length, це все просто. Тому що тут, ну, або тут настане exception, або лайном нижче, тут все легко. А коли у вас є великий такий workflow, і коли у вас exceptions насправді вивелиться по стектрейсу десь там дуже-дуже глибоко, і якщо у вас є знання, що він вивелився саме там, це значно спроще. Якщо, ну, знов-таки, якщо він, що я пропоную, в таких випадках вони корисні, але теж можна їх використовувати лише на етапі розробки. Тобто нам приходить від кастомера null reference exception. Ми дивимося null reference, додаємо в себе контракти, пробуємо відтворити. Він нам показує, там, що саме, де там null. Можна просто задебажити насправді, і воно буде без контрактів, але хай контракти чи якісь перевірки. Фіксуємо і прибираємо їх звідти, пишемо на цей кейс-тест. Тобто я за те, щоб такий код додавати, коли в нас проблеми виникають. І при цьому писати код так, щоб цих проблем потенціально не виникало. Замість того, щоб писати код на перевірку проблем, яких у нас, мабуть, не буде. От, тобто якщо в нас купа джунів, які там видаляють тести, там міняють контракти, то, мабуть, той дядька з гітари був правий, і треба ставити собі TFS замість гіта і, не знаю, купляти собі гітару. Але я, ну, або краще може поміняти роботу. Тобто я за те, щоб пропрацювати, в принципі, ну, в команді, які хочуть писати хороший код і не будуть лажати, і налав, ну, що будуть їх якось виправляти. Це одне, але коли у вас приходить стектрейс, який там нижній рядочок, це є глибоко дещо в фреймворкових функціях, а ще є, ну, тобто дуже глибоко, ага. В цьому розбиратися тяжко насправді. Для того логіри написати одразу без баг. Ну, контракти, вони не виконують роль логірування. Для цього потрібно хороше логірування, щоб зрозуміти, що було в програмі. Ну, трейс зроби. Це зрозуміло. Я маю на увазі, що, власне, замість того, щоб розгрібати отакий стектрейс,
ви можете деколи побачити отакий. Якщо у вас така проблема, що у вас часто виникають якісь там, то, мабуть, це варіант. Це люди, і це просто скорочує час вашого девелопменту. Знов-таки, є за і проти, там, якщо воно допомагає, звичайно, так. Але просто сліпо в кожний метод кидати перевірки, мабуть, це не дуже круто. Отже, про Microsoft давайте поговоримо. Як же так? .NET і Microsoft. А .NET-розробники діляться на дві таких антагоністичні групи. Одні кажуть, що все треба, щоб було Microsoft. Правильно? Тобто для них якась тулза, вони розглядають її з позиції, чи вона працює в студії, чи ні. А я от це можу прямо зробити в студії. Да? Я от себе там іщу відкрив в TFS-і, сразу вкомітив. Взагалі, Microsoft могли зробити Visual Studio OS, так само, як зробив Google з Chrome, правильно? Ну що, там все є, таби є, Internet Explorer є, TFS є, що ще треба? Запустив і зразу починаєш писати. А інші вважають, що Microsoft це, вони не вірять компанії, яка зробила Internet Explorer. І не можна від них нічого доброго чекати. І тому вони критично розглядають і Microsoft, і .NET. А пишуть на ньому, тому що за це їм платять, і вони плачуть. А вночі вони пишуть на Python-ах, там, на всяких, на Go. На скалі, да. Ну, не знаю, але, мабуть, не так. Є. Тобто, коли там молоді розробники починають писати на дотнеті, вони попадають на MSDN, і там їм кажуть, чувак, для там, баз даних використовуй раніше там Adobe.NET, зараз Entity Framework, ASP.NET, WCF, хто використовує цю штуку і має гарні... Гарні спогади про неї, рук нема. В принципі, це все нам знайомо. Але насправді є дуже багато інструментів, які розроблялись не в Microsoft і використовуються в .NET. Тобто ми всі знаємо там бренд Hibernate. Він, звичайно, клон Hibernate, взагалі багато є. А? Украли. Просто позичили. Переписали під копірку. Я, до речі, один раз переписував Java код на .NET. Щось там було, обробка зображень, чи там TIFF якийсь, щось таке сурове. І, в принципі, я його переписав, здається, просто Ctrl-C, Ctrl-V і замінив там дещо. Тобто я знаю, як робили Hibernate. І N все решта, N unit там і прочі. А методи поназвали. Це основна проблема, так? Я завжди дивувався, чому методи з маленької, а класи з великої. От я в чому фішка Java? Як так? Ну ти махач почав. Так, так. Отже, дивіться, коли ми працюємо з базами даних, нам не обов'язково використовувати Entity Framework. Звичайно, в останніх версіях він вже достатньо класний, але починалося все доволі сумно. Тобто я згадую перші версії, коли вам треба було накидати якусь там діаграму, яка зберігалася як XML-файл там, в Java-стайлі на мільйон рядочків, які не можна було там ні в Source Control покласти, нічого, вони не мержились, тобто треба було все спочатку починати. Це все було досить погано. Але в нас зараз може бути ситуація, коли в нас доволі проста схема бази даних, без foreign ключів, тому що ми їх прибрали після сьогоднішньої зустрічі. Але в нас є Entity Framework, які там фігачить купу мапінгів. І нам, наприклад, треба проста якась задача там поставити статус у ордера 1. Правильно? Якщо б ми писали SQL, ми б як не писали. Update order, set status, равно 1, v, id, там, якийсь. Якщо ми використовуємо Entity Framework, у нас є якась, можливо, entity намаплена на цей ордер, в якій там 100 полів. І ми що робимо? Ми достаємо її, міняємо на одиничку і зберігаємо. Тобто в нас іде раунд-тріп, запит в базу, там, витягання всіх полів, зміна і зберігання цього всього. Причому там оптимістик, як оптимістик?
Коротше, куча, багато всього відбувається, хоча ми могли б написати простий апдейт. Хтось пише на Entity Framework просто собі там execute, як він називається, чи command, чи ще щось, чи робить спеціальну storage процедуру для того, щоб зберігати. Проте можна використовувати такі штуки, як там PPTPoco, Dapper, Massive, то MicroORM. Це такі речі, які дозволяють вам, з одної сторони, писати SQL простий, тобто ми це вміємо, що б його не використовувати, він крутий насправді SQL. А з другою, беруть на себе відповідальність по мапінгу того, що приходить на наші entity. Тобто вони дуже легкі, там нема цих всіх здорових, не знаю, мапінгів, там цього всього. І якщо у вас проста робота з бази, не треба там ніякі такі сложні entity робити, можна спробувати робити саме такі речі. Так само для ASP.NET. NancyFX дозволяє писати набагато менше коду для там звичайних якихось операцій. Там все працює динамічно, в принципі, доволі виходить, ну, краще, ніж в тому ASP.NET, де треба робити контролери, там в'юхи. Це все таке. Ну, SQL сервер, понятно, що не само початку .NET був таким, що може розширюватись. Але саме цікаве, що я хотів поговорити, це MS Build. Тобто у багатьох є впевненість, що білдити треба лише MS Build-ом. Тому що ну, так робить Microsoft, і ну, це правильно. Але в MS Build-а є одна суттєва проблема. Хто може назвати цю проблему, якщо? Microsoft, дві проблеми. Перше би почули. XML я почув, правильно. MS Build, він, як це, ідеологічно неправильно зроблений, тому що він використовує мову, яка декларативно намагається вирішувати проблеми. Тобто Hello World сценарій, коли в нас ми MS Build не бачимо, все робить студія, все працює супер. Якщо нам треба туди додати щось більш таке складне, там файли скопіювати для деплоймента, версію бампнути, там починається в нас танці з бубном, ми починаємо писати якийсь код або в цьому XML-і C-Sharp код, або ми робимо код на C-Sharp, додаємо DLL-ки і таргети, починаємо це все включати і вигрібаємо дуже багато різних неприємностей. Тому я рекомендую використовувати для білда саме ліби, які закінчуються на ake. Отут є там якісь make, fake, psake, так, які використовують імперативний підхід. Тобто це скрипти, які виконуються. Ви можете там написати будь-яку логіку, яка вам треба. І причому вони йдуть уже зі всіма тасками, які там типові для розробки. Там скопіювати файли, зібрати. Ви можете просто їх використовувати. Звичайно, це трішки додає верхеда до процеси розробки, тому що так студія все готове дає, але цей верхед потім відплачується на етапі, коли ви додаєте continuous integration, тести, deployment, це все набагато легше буде робити. Ці скрипти можна, по-перше, версіонізувати, їх класти на source control. Ми ще для цих скриптів деколи, ну, для деплойменту, пишемо на них тести, що вони не змінюються, щоб якщо хтось щось поміняв, можна було це запалити, використовуючи approval тести. І, в принципі, ми використовуємо, ну, зараз фейк, це F-Sharp, F-Sharp Make, доволі прикольна штука, я вам раджу подивитись. Хоч там і F-Sharp, багатьох розробників .NET це лякає, проте там доволі все просто. Так, ну і останній міф, що у нас .NET це фігня ентерпрайза, вже нічого там не можна робити, а люди там пишуть і на скалі, і на Go, і всі, я не знаю, роки два назад там була купа постів в блогах, в твіттерах, що я виходжу з .NET, от мої там 5 причин. Ну, масовий був відтік кадрів, скажімо так, що вже не прикольно. Тобто закритий стек, щоб по-чесному писати на .NET, треба було купити студію. Вона колись мені казали, коштувала так само, як Lanos. Люди вибирали Lanos. Lanos і Node.js замість Visual Studio.
Когось бентежило те, що вони не знають, що робляться в цьому дотнеті всередині, тому нема кода, Microsoft все заховав, каже використовувати, а я люблю ісходники подивитись. Якщо ви там стартап якийсь, так, і вам .NET, вам треба купити Windows, там SQL Server і, в принципі, ще пару Ланосів треба, щоб уїхали в Microsoft. Насправді. Але це вже така штука не актуальна, правильно, тому що останнім часом Microsoft дуже конкретно взяв курс на популяризацію і на відкритість. Тобто вони все викладають вже в open source. Можна скачати студію ком'юніті повністю функціональною, писати взагалі, не мати собі ніякого горя і не виходити з неї. Я ж кажу, там є Internet Explorer, можна дивитись Facebook. А? Enterprise ти на нього не напишеш. Чого? Ліцензії. Як можна казати людям, які качають з цього, з тарентів про ліцензію? Enterprise там немає цих проблем, тому що в Enterprise є підписка MSDN, в принципі, вони одну ліцензію шарять на всіх і вважають, що це все хорошо. BizSpark – це прикольна штука, яка ви, якщо знаєте, так, якщо ви хочете робити стартап, ви пишете заявочку, і вам дають 3 роки доступ до всіх інструментів, тобто MSDN підписка плюс Azure, там скількись 150 баксів на розробника в місяць. ASP.NET VNext, які там потім 5, потім зараз його не назвали Core 1, зараз все взагалі Core стало, якщо ви не в курсі, .NET Core там, і WCF Core, і ASP.NET Core. Це ініціатива Microsoft для того, щоб зробити .NET більш похожий на Node.js. Він запускається вже там на Linux, на Mac'ах можна писати, все вже доволі класно. В принципі, мені здається, що зараз .NET, він все-таки залишається актуальним. Я радий, що ми 10 років досвіду поки ще там знаходять якийсь попит, хоча б для того, щоб приїхати у Львів виступити. Що, в принципі, коли ми ставимо .NET, нам не пропонують поставити ASP.com. А вони вже забрали. Це старий слайд, але це було доволі смішно. Я і... хотів ставити віджет з доу про зарплату. Це все на кухні. Так, в принципі, я вже вийшов навіть за відведену одну годину. Дякую вам всім за увагу.